отримання і поширення достовірної інформації, як мінімум, тому що це право є базовим і конституційним. Це іспит на нашу громадянську зрілість і солідарність. Щодня без доступу до правдивої інформації залишаються сотні тисяч чоловік. Отже, ми зобов'язані зупинити цей процес. Незалежне, з якого ми отримуємо незалежні журналістські розслідування, об'єктивні новини. Але це стало не до вподоби.